Доброго вечора на 12-му каналі. В ефірі «Телемедицина». Традиційно у цій порі щопонеділка ми спілкуємося разом із вами про наше і з вами, зрештою, здоров'я. Сьогодні у нас дуже цікава, насправді, тема, яка цікавить багатьох. Окрім того, вона і важлива для багатьох. Це гастроентерологія. І саме для того, аби це висвітлити, до себе у студію я запросив Наталію Вещиліну. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Радий вас бачити. Взаємно. Пані Наталія є завідувачкою гастроентерологічного відділення Волинської обласної клінічної лікарні. І, як я з'ясував перед ефіром, працює у цій лікарні вже 40 років. Це дуже поважно і дуже важливо для того, аби підтримувати здоров'я волинян і не тільки. Птеродактиль, да. Я перепрошую, але мусимо продовжувати вже по темі. А ви чудові взагалі. Ми з вами спілкувалися перед ефіром. І так само ви, шановні глядачі, можете приєднатися до нашої розмови за номером телефону, який бачите на своїх екранах 0800-42-012. Усі дзвінки на території України за цим номером абсолютно безкоштовні. Вже повертаючись безпосередньо до гастроентерології, я ось в інтернеті попередньо прочитав, і от зараз знову ж таки зачитаю цю інформацію, що це гастроентерологія, розділ медицини, який вивчає органи травної системи людини, їх будову і функціонування, їх захворювання і методи їх лікування. Це правильно. Дуже так, знаєте, абстрактно і загально. Саме тому першим питанням хотів би вам сьогодні поставити саме те, які органи конкретно ви лікуєте, лікують ваші колеги-гастроентерологи. Всі органи травлення. Це починаючи від травного каналу, тобто захворювання ротової порожнини, ми ними не займаємося, а починаючи з травохід, шлунок, 12-пала кішка, тонка, товста кішка, це те, що відноситься до травного каналу. Крім того, органи, які приймають участь в травному травленні, це печінка, підшлункова залоза, селезінка, це все наші органи, якими займається гастроентеролог. Тобто дуже великий спектр захворювань, які займаються гастроентерологи. Тобто для тих, хто думав, що це лише там виразкова хвороба. Ні, це не тільки шлунок, да, це не тільки шлунок, це не тільки гастрити, це не тільки виразки. Це дуже-дуже багато захворювань. Я думаю, що ми спробуємо сьогодні протягом цієї години обговорити по максимуму все, що може бути. І, звісно, сподіваюся ще на запитання від наших глядачів, адже я впевнений, що у багатьох вони виникнуть. Також питання вже про те, в який момент взагалі от потрібно нашим глядачам або мені зрозуміти, що все ж таки варто звернутися до гастроентеролога. Ну, причин є дуже багато, для чого треба звернутися до гастроентеролога, в залежності від того, що вас починає турбувати. Звичайний кашель може бути причиною звернення до гастроентеролога, хворі лікуються дуже довго, ходять по лікарях інших спеціальностей, пульмонологи, лори, обстежуються, а виявляється, що кашляти можна так само від шлунка. Це так звана гастроезофагальна рефлюксна хвороба, якої зараз надзвичайно багато. Одною з її причин є то, що люди скаржаться на печію, от, а і одним із проявів, це є позастравоходні прояви, це кашель. Тобто це теж є причиною звернутися до гастроентеролога. Звичайні прояви, якщо є біль в опігастрії, біль просто в животі, треба звертатися до таблювота, розлади стільця. І різні шкірні прояви, це теж інколи треба звертатися до гастроентеролога. Ну і, звичайно, загальна слабість. Коли виникає загальна слабість, бо печінка, на жаль, проявляється тільки загальною слабістю. Якщо у вас немає ніяких інших скарг і тільки з'явилася загальна слабість, так само це є причиною звернутися до гастроентеролога. Тобто причин для звернення дуже багато. Кожен вибирає, що більше його турбує. Але в основному все одно звертаються не до нас, в основному звертаються до сімейних лікарів, і вже сімейні лікарі вирішують відправити до певного спеціаліста чи ні. А тоді вже ми починаємо розбиратися з тим чи іншим хворим. Ну, якщо чесно, я вперше почув про те, що кашель може бути причиною звернення до гастроентеролога. Да. Я впевнений, що ось тих людей, які відвідують різних лікарів там навколо, різні відділення, в тому числі і Волинської обласної лікарні, не приходять до вас. От
які тут, можливо, ще такі більш детальні ознаки? От є кашель, є, можливо, печія там час від часу, чи вона повинна проявлятися досить часто? Кашель більше сухий. Кашель виникає частіше при прийміні положення тіла. Тобто, або коли ви лягаєте спати, або коли ви встаєте. Ну і це один є з проявом саме гастроезофагально-рефлюксної хвороби. Він дуже докучає той кашель тим слабим, тому що він їм заважає спати. Вони ходять дійсно, походять по лікарях, приймають море медикаментів, в тому числі антибіотиків, і це теж потім в майбутньому стає причиною звернення до гастроентерологів, бо в них починають виникати проблеми з кишківником. Тобто явище дисбактеріозу внаслідок лікування кашлю, то, ну, невірного, скажімо так, лікування кашлю. Тобто це теж є причиною для звернення до гастроентеролога. Взагалі самолікування – це завжди дуже погано. Про то, я не знаю, будемо говорити чи не будемо говорити, але взагалі самолікування – це надзвичайно шкідливе для здоров'я. І краще все-таки звернутися з будь-якими причинами до свого сімейного лікаря для того, щоб він потім розібрався, до кого скерувати цього хворого, чи він сам справиться, чи може йому буде потрібна допомога будь-якого спеціаліста, в тому числі і гастроентеролога. Але ось такий кашель, про який ми говоримо, він лікується? Звичайно. Це можна? Звичайно. Положенням тіла, дотриманням певних дієтичних рекомендацій, дотриманням певного режиму вживання їжі. Ну і медикаментами, тобто треба приймати медикаменти, які гасять секрецію, це інгібітори протонної помпи. Треба приймати прокінетики, тобто препарати, які, ну, не дай попередньо, перестальтиці іти в зворотньому напрямку. Тобто вони лікують цей кашель абсолютно нормально. Тільки дуже тривало, тому що гастроезофагальна рефлюксна хвороба – це хвороба, яка лікується довго. В плані лікування вона не є дуже вдячною. Якщо перестаєте приймати медикаменти і трошечки починаєте порушувати режим, на жаль, симптоми вертаються. Зрозуміло. Ще однією причиною ви називали прояви на шкірі. Я теж про них читав, готуючись до нашої розмови, і був, ну, теж досить здивований, тому що в моєму розумінні шкіра і ось шлунок – це досить такі віддалені. В основному сухі шкіри. Це, знов-таки, це пов'язано з дисбактеріозом, тобто захворюванням кишківника, з порушенням мікрофлори кишківника, яку ми самі дійсно своїм і самолікуванням, і лікуванням інших захворювань приводимо до дисбактеріозу. Порушуємо наш внутрішній світ бактеріальний, який за те все відповідає. І відповідно йде порушення всмоктування вітамінів, виробітку вітамінів. Тому що дуже багато вітамінів виробляється мікроорганізмами в кишківнику. І не з харчуванням, можуть навіть, треба дуже багато всього вживати в їжу для того, щоб цей баланс нормалізувати. А мікроорганізми, які в нас є, це все природою збалансовано. Тобто ми побудовані дуже розумно, і відповідно це мікроорганізми, це рахується наш кишківник, це наш третій мозок. І за ним треба дуже слідкувати. Якщо ми десь щось трошечки порушуємо, ми маємо прояви не тільки у вигляді там проносів, ще чого-небудь, ми маємо шкірні прояви, ми маємо прояви інші, в тому числі і захворювання печінки, і інших органів. Тобто за цим треба дуже уважно слідкувати. Але чи правильно я розумію, що окрім ось важливих мікроелементів, які виводяться, то виводиться і волога, яка потрібна, так, для нашого організму? Ні, це з тим абсолютно не пов'язано, то трошки різні речі, так. Да. Зрозуміло. Можу помилятися, ну, але зрештою. Я в першу чергу представляю тут пацієнтів і звичайних наших глядачів. І одразу, щоб, в принципі, розпочати із того, аби розбити міф про те, що гастроентерологія займається лише кишково-шлунковим трактом, розпочну із печінки. Ми вже з вами теж спілкувалися про те, що печінка відіграє важливу роль в тому, аби от організм весь загалом добре працював, і в тому числі травна система. Розкажіть, яка тут така? Ну, печінка – це унікальний орган, про нього можна говорити годинами, і не тільки годинами, а й більше. Це є хімічна лабораторія в нашому організмі, яка, в принципі, контролює і регулює всі абсолютно процеси життєдіяльності, які відбуваються в нашому організмі. Вона і, на жаль, це орган, який не має нервових закінчень.
І, відповідно, він не проявляє себе ніякими болевими проявами. Це дуже погано, тому що люди звикли прийти коли до лікаря. Ну, коли щось десь турбує, в першу чергу, або є біль, або є нудота, або є блювота, або є серцебиття, ну, що-небудь, якісь прояви мусять бути для того, щоб звернутися до лікаря. А печінка, на жаль, ну, не болить. Наші циротики до нас приходять коли? Коли вони або пожовкли, так, або перед ними виріс от такий от живіт. Тобто з'явився асцит, напряки на ногах. Те саме стосується вірусних гепатитів. Значить, на що треба звертати увагу при захворюваннях печінки, я вже казала, це якщо виникає необґрунтована загальна слабість. От людина не може, була абсолютно здоровою і вдруг на якомусь певному етапі не може виконувати ту роботу, ті функції, які виконувала раніше абсолютно спокійно. Їй хочеться швидше прилягти, в неї в якійсь мірі трошечки порушується сон, тобто їй хочеться прилягти в день, а вночі сна немає. І в таких випадках треба обов'язково звернути увагу на функцію печінки. Основним захворюванням, на яке зараз починає звертати увагу, це не алкогольна, так звана жирова хвороба печінки. Ну, нібито нічого страшного, що таке не алкогольна жирова хвороба печінки. Це коли йде заміна звичайної печінкової тканини, тобто гепатициту, жиром або сполучною тканиною, так? Тобто воно заміняється і відповідно від того страждає функція. От з тих хворих, що ходять на прийом до сімейних лікарів і роблять УЗІ, ну, їх дуже багато кому пишуть жирну печінку. Але ті, які знають, що вона в них є і які на то звертають увагу, от з 10, що були на прийомі в сімейного лікаря, тільки троє, які будуть на то звертати увагу. Але якщо у вас є тільки просто звичайні прояви жирної печінки, так званої, да? Значить, на то не треба махати рукою, на то не треба забувати, на то треба завжди звертати увагу. Тому що за певний період часу ті жирові зміни, звичайно, остеатозу печінки, переростають в запальні процеси в печінці, так звано жирні гепатити, стеатогепатити, які в майбутньому перероджуються в цирози печінки, а потім в гепатоцелярну карциному. Тобто у тих цирозів печінки, які ми маємо зараз, які абсолютно не пов'язані з вживанням алкоголю, з перенесеними вірусними гепатитами, і їх стає з кожним роком все більше і більше, це наслідки звичайного жирної печінки, тобто на якому спочатку на УЗІ навіть не звертаємо увагу. Що для цього треба робити? Обов'язково потрібно таких хворих обстежити. Їм обов'язково треба зробити печінкові проби, так звані взяти на дослідження аналізи, тобто трансамінази, ЛТСТ, подивитися, нормальні вони чи ненормальні. Якщо вони нормальні, значить можна в якійсь мірі трошечки заспокоїтися, тихі, трошечки відкоригувати режим життя, так, і харчування. І через рік повторити знов таки, зробити УЗІ. Тобто раз в рік не треба забувати, що у вас та проблема є. Хоч би раз в рік ви маєте на то звертати увагу і робити обстеження. Ультразвукове обстеження печінки і лабораторні обстеження. Жирна печінка – це в першу чергу причиною є ожиріння, чи може бути ще щось інше? Жирна печінка – це не завжди є причиною ожиріння. Інколи приходять хворі з надмірною вагою, в них немає жирної печінки. Інколи приходять хворі з мінімальною, навіть скакекцією, і в них є жирна печінка. Тобто усі дієти, які люди зараз дуже люблять дотримуватися дієт, дуже люблять худнути, і якщо це ну, не кориговано, не збалансовано, то печінка на себе бере функцію, вона той жир, який людина не доотримала, вона, ну, організм нас розумний, да, вона акумулює, і вона її накопичує в себе в своїх гепатоцитах. Тобто і ми маємо жирну печінку. Зловживання медикаментами, взагалі лікування інших захворювань, неконтрольований прийом взагалі медикаментів, це все веде до жирної печінки. Ну, дуже багато є причин, чого воно виникає. А потім вже ця жирна печінка стає причиною дуже багатьох захворювань. Тобто приєднується інсулінорезистентність, це є так званий цукровий діабет другого типу, приєднується гіпертонічна хвороба, яка є знов таки за порушення функції печінки, вона ж не на судини впливає дуже активно.
От виникає гіпертонічна хвороба, виникає ішемічна хвороба, ну і відповідно ожиріння, вторинне ожиріння і так званий метаболічний синдром. А що таке метаболічний синдром, лікарі знають дуже добре, і це, в принципі, набагато скорочує тривалість життя того хворого, який має такий невтішний діагноз. Добре, а от люди дуже часто кажуть, ой, печінка болить, десь там після того, як чи переїли, чи ще щось. Якщо вона не може видавати ніяких больових ознак, то що тоді тут болить, коли люди... Печінка не болить. Якщо у вас виникає біль під правим ребром, значить це може бути шлунок, це може бути 12-пала кішка, частіше всього, це може бути жовчевий міхур. От якщо ви переїли, то швидше всього це є або дооденостаз, або, особливо, якщо ви наїлися такого печеного, щось таке, вода, то саме гарячого тіста, то це може бути банальний дооденостаз. Вас із-за того піднуджує трошечки, якийсь дискомфорт або біль під правим ребром. Або може бути проблеми з жовчевим міхуром. Знов-таки, якщо ви переїли після всяких застолій, це може бути дискінезія жовчі увідних шляхів, тому що якщо ви з'їли дуже багато жирної їжа, на неї має виділитися велика кількість жовчі. Жовчевий міхур не зовсім завжди справляється з тою функцією, він викликає, це викликає спазм жовчевого міхура, і відповідно або біль, або якийсь дискомфорт під правим ребром. Ну і крім того, це може бути кишківник, біль справа, так, і може бути хребет. Тобто корінцеві синдроми при хворобах хребта, корінцевий біль так само може провокувати біль під правим ребром. Тобто це не печінка. Печінка не болить. Ну, тепер от будемо знати, я впевнений, що багато наших глядачів дуже, про це дуже багато, запам'ятають, що треба, тому що це дійсно всі говорять, завжди ви самі, я думаю, знаєте, що до вас приходять пацієнти і кажуть, от, напевно, печінка болить чи щось таке подібне. Перед тим, як ми продовжимо, хочу ще раз нагадати нашим глядачам, що вони можуть телефонувати до нас до студії за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах, 0800-42012. Окрім того, нас можна переглядати на сторінці у Facebook 12-го каналу. Там трансляція йде паралельно із телевізійною, і ви можете залишити коментар у текстовому варіанті. Я стежитиму протягом ефіру за цим і обов'язково його озвучу для нашої гості-експертки. А ось ще селезінка, ви теж її називали, так, як один із органів, який ви лікуєте, ваші колеги лікують. В чому вона задіяна? Селезінка... Ну, хвалить Бога, орган, який має, дуже рідко виникають там захворювання, але є, в основному ми займаємося, це є вроджені захворювання селезінки, зустрічається вкрай рідко, і слава Богу. А селезінка нас цікавить в плані гепатолінального синдрому, коли вона збільшується при цирозах печінки, або коли є тромбоз селезінкової вени. Тобто, знову ж таки, від печінки? Знов таки, це вторинні ураження, да, селезінки внаслідок хворої печінки. Тоді пропоную далі перейти до кишково-шлункового тракту. Безпосередньо вже він досить таки об'ємний, і ви вже називали багато причин, навіть під час переїдання, що може бути. А взагалі, якщо говорити про те, що люди не завжди їдять так, як це... радять лікарі, там, тричі на день, так, щоб було там комфортно для організму, не навантажувати шлунок і так далі. Розумієте, що, на жаль, в життєвих умовах таке не завжди буває. Як шкодить ось саме переїдання людському організму? Ну, переїдання шкодить, по-моєму, абсолютно всім. По-перше, це іде навантаження на системи і органи, раз. По-друге, це порушує в якійсь мірі якість життя. Якщо ви наїлися на ніч, то ви будете погано спати. Якщо ви не виспитеся на наступний день, ви знов-таки будете ніякі, знов-таки це буде порушення внаслідок того, що ви порушили режим харчування. То правило, що їсти треба помірно і їсти треба, ну, не так часто, як вважають, але хоч би три рази в день, воно, мабуть, залишається завжди, і ніхто його не відміняв.
І має бути обов'язково сніданок. Дуже багато людей перестали снідати, ну, в чилу певних причин. Одні не люблять, другі спішають, треті, ну, є дуже багато причин. Але, ну, не дурніше придумав, що сніданок з'їж сам. Тому що то, що ми з'їли на сніданок, і скільки б ми його не з'їли на сніданок, воно до обіду у вас все в організмі утилізується і не відкладеться ні в які ж. Тобто це все енергія. За рахунок того, що ви з'їли, це ваш енергетичний запас, і ви активний на протязі дня за рахунок з'їденого сніданку. То, що ви з'їли в обід, поділись другом, да? Там же частина починає відкладатися. І вечеря віддай ворогові, то, що ви з'їли на вечерю, воно, як правило, 100% іде на відкладання жирової тканини. Тобто ці правила треба, ну, в якійсь мірі виконувати. Але якщо не зовсім воно виходить, і робота дозволяє так, що їсти ми маємо тільки в вечірній час, коли приходимо додому пізно, ну, старатися, щоб та вечеря все-таки була легкою. Ну, найперше, люди, які от їм не вдається їсти повноцінно, нормально там протягом дня, вранці поспішають, в обід просто немає на це часу, ввечері, ну, вже приходять додому і, як я говорю, відриваються за весь день. То ось які, можливо, снеки, можливо, такі перекуси можна використовувати там під час роботи, під час там руху, десь ще щось таке подібне. Чи може бути щось якщо, таке нешкідливе для організму? Якщо ви, ну, по-перше, якщо людина поспішає на роботу і не поснідала, я рахую, це просто банальна неорганізованість. Можна завжди організувати свій час для того, щоб випити хоч якісь чи склянку соку, чи склянку кави, чи чаю, залежно від уподобань людини, так? І з'їсти хоч в кінці кінців хоч якусь кашу, це, по-моєму, це дуже просто, або омлет, або ще що-небудь таке, що легке і буде вам поповнювати ваш енергетичний баланс. А що стосується на протязі дня, то перекуси мають бути дійсно суто раціональними, і якщо ви на протязі дня, дійсно між перекусами має бути певний час. Людина не має постійно жувати, це теж дуже некорисно. Тобто різниця між прийомом їжі має становити декілька годин. Ми не маємо їсти постійно, наш шлунково-кишковий тракт так само має відпочивати. І за чого кажуть, що останній прийом їжі має бути за 2 годинки до сна? Ну, звичайно, що якщо ви не лягаєте спати в першій, в другій годині ночі, якщо ви лягаєте нормально в 10-й годині вечора спати, так, то останній прийом їжі має бути 7-8 година. І перший прийом так само їжі має бути, тобто між останнім і першим прийомом їжі має пройти 10-12 годин. Тоді організм відпочиває, шлунково-кишковий тракт буде працювати нормально. І у вас не буде не обжираловки, і будете ви себе почувати добре. Зрозумів. Ще от тут питання про метаболізм. Ви вже про нього згадували, коли говорили про жирну печінку. Чи тут так само от, може якось відрізнятися цей режим в залежності від вже особливостей людей? Ну, є, звичайно, вроджені особливості, які є. А взагалі все залежить від того, як людина харчується. Якщо він буде вживати енергетично збалансовані продукти, то буде все нормально. Якщо ж ви будете вживати продукти, які дуже рухатися мало, їсти багато, то відповідно у вас буде порушуватися метаболізм і нічого з цим не зробите. Буває категорія просто так, що людина від природи або повна, або худа. Ну, це все одно можна коригувати навіть харчуванням, способом поведінки, тобто. Зрозуміло. Ви вже так це само... питання ендокринологів більше, ніж гастроентерологів. Одразу можете десь відправляти спеціалістів. Ну, але знову ж таки, так як ви і говорили, нагадаю ще раз нашим глядачам, що в першу чергу потрібно звертатися до сімейного лікаря. Звичайно, сімейний лікар – це головний лікар. Випише скерування і тоді вже до військового спеціаліста, якщо ось потрібно до гастроентеролога. Так ось наступне, це теж ви вже згадували в нашій розмові, але дисбактеріоз. Це теж може призвести там до якихось серйозних наслідків і до того, що десь наш організм недоотримуватиме якісь поживні речовини. Але які наслідки все ж таки його виникнення, окрім там тих, що ви говорили, пов'язаних там з жирною? До дуже багатьох наслідків, тому що я вже казала, що кишківник – це, ну, не кишківник, а мікрофлора, яка населяє кишківник – це наш третій мозок. І вона відіграє дуже багато великого ролі в лікуванні організму.
алергологи прекрасно знають, що якщо ми не наведемо лад з кишківником, свої алергологічні захворювання вони просто не лікують. Всякі дерматити, прочі. Тобто дерматологія так само зав'язана 100% на мікрофлорі кишківника. Треба навести лад з кишківником. Всі ускладнення, які пов'язані при цирозі печінки, так звана оці печінкові коми і прочі, це знов-таки це не стан печінки, це стан мікрофлори організму. І якщо з мікрофлорою все в порядку і там теж ви навели лад, то ви не будете мати тих вторинних ускладнень при цирозі печінки, які ми маємо зараз. Так? І крім того, є в нас різні мікроорганізмів дуже багато. То, що ми виявляємо по допомогою калонадисбактеріоз, це як верхня частина айсбергу, так? А все решта їх дуже багато. Вони діляться на дуже багато груп. І вони керують воістину нашим організмом. До речі, бути вам повним чи бути вам худим, це так само роль наших мікроорганізмів. Це закладено в них, ті так звані формікути, які є, які керують вашою вагою. Тобто це так званий... Другий сніданок. Є такий синдром другого сніданку, так? Якщо людина, от, наприклад, не їсть. От не поснідала, потім не пообідала, і на другий день вона худне. Так? Ви перестаєте їсти, а мікрофлора починає думати, що ж таки робиться з тим організмом, з тим господарем, а вдруг на наступний день не нагодує. Він починає це все відкладати в запас. Ми зараз повернемося до дисбактеріозу і детальніше про всі ці мікроорганізми, як ви кажете, які всі допомагають. У нас є телефонний дзвінок до студії. Давайте послухаємо, із чим телефонують до нас наші глядачі. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка, і скажіть, із яким питанням сьогодні телефонуєте до гастроентеролога. Олександра, місто Луцьк. Пані Наталю, я би хотіла запитати гастроентеролог, як ви казали, печінка, там шлунок, і має відношення підшлункове. От у мене цукровий діабет виявився. І чому відмовила підшлункова? От я вже кілька років, як то кажуть, лікуюся таблетками. І як ви казали, що печінка жирова, жиром. Я не повна, як то кажуть, і не худа, скажімо. От. Але таблетки, які я вживаю, мене, ви як сказали, хоч я їх вживаю після їжі, може виникати вже стільки років пити ті таблетки, то вона ж теж якось шкодить, я думаю, печінці. Хоча я їй здавала проби, вроді би нормально, а от підшлункова, чому вона не включається, не виробляє інсуліну? Я от цього не можу для себе це зрозуміти. Дякую. Якщо можна, відповідьте, будь ласка. Дякую. Чи є у вас, пані Наталія, запитання до пані Олександри? Можливо, якісь уточнення? Ні, просто вона приймає цукрознижуючі таблетки. Так, цукрознижуючі. Угу. Самі по собі цукрознижуючі таблетки, вони є токсичними не тільки для шлунково-кишкового тракту до печінки. Тобто вторинні жирові зміни в печінці вони будуть викликати. А що стосується підшлункової залози, то ваш цукровий діабет, треба думати, це діабет другого типу, бо враховуючи ваш вік, ви не можете мати перший тип цукрового діабету. І це йдуть як наслідки, це може бути наслідками вторинними захворювання підшлункової залози. Тобто, маючи хронічний панкреатит, часом може виникати такі ускладнення хронічного панкреатиту, як цукровий діабет. Ми дякуємо пані Олександрі за дзвінок. Ми щойно почули відповідь. Тут зазвичай ще пацієнти або ж наші глядачі запитують, як от потрапити до вас, наприклад, на прийом, чи то в поліклініці, чи безпосередньо на відділення. Дуже просто. Раніше було взагалі дуже просто, а зараз просто треба мати електронне скерування від сімейного лікаря. Я казала, що самим головним лікарем зараз для пацієнта це є сімейний лікар.
всі свої питання, ви з усіма питаннями маєте звертатися до них, і сімейний лікар вам має давати скерування до того чи іншого електронного спеціаліста. Щодо питання пані Олександри, чи можна його вирішити, чи це якось можна вилікувати, знову ж таки, відкоригувати? Цукровий діабет не виліковується. Так само, як і хронічний панкреатит. Підшлунковий. Якщо в неї є просто вторинний цукровий діабет, або внаслідок цукрового діабету є ускладнення у вигляді хронічного панкреатиту, то, звичайно, що просто треба відкоригувати в якійсь мірі терапію. Якщо в неї цукровий діабет давній, то тут не тільки підшлункова залоза буде задіяна, тут буде задіяний кишківник, виникає так звана діабетична ентеропатія, буде задіяна печінка, виникає так званий діабетичний гепатоз, так? Буде задіяні очі, будуть задіяні і ноги, і все на світі. Тобто цукровий діабет – це є, на жаль, захворювання, яке дає ускладнення на всі органи і системи. Його треба просто лікувати. Якщо їй мало цукрознижуючих таблеток, значить варто звернутися до ендокринолога і може перейти на інсуліни. Зрозуміло. Дякую вам за відповідь. Я сподіваюся, що пані Олександра нас почула і все собі обдумає. Ми ж зупинилися з вами на дисбактеріозі, на тих бактеріях, які живуть в організмі і допомагають нам і в травленні, і, в принципі, реагують на зміну нашого режиму і нашої життєдіяльності. А як бути, якщо от вже виникла проблема, коли їх бракує? Бо, наскільки мені відомо, їх якось поселити туди-назад дуже складно. Поселити їх нереально. Це можна просто в якійсь мірі трошечки відкоригувати так званими пробіотиками, які існують. І ще краще, коли є поєднання пробіотиків з пребіотиками. Тому що пробіотики – це просто ми штами мікроорганізмів заселяємо в кишківник. Хоча це чужородні штами, і вони в якійсь мірі, якщо виникає там, утворюються свої власні, вони їх відторгають. Це як відторгувати орган, який пересадили людині, да? Бо замінити 100% неможливо. А пребіотики – це то, чим ми харчуємо мікроорганізми, і це більш важливо, ніж самі штами мікроорганізмів, які ми населяємо. Тому що свою мікробіоту треба годувати обов'язково, для того, щоб вона нормально існувала. І саме головне, не шкодити їй медикаментами. Якщо я розумію, що ще є необхідність прийомі тих чи інших медикаментів, ми ніде тут не дінемося, тут ми вибираємо чим менше зло, чи чим більше зло. І мусимо йти на деякі жертви. Да? А якщо є несистемний прийом тих самих антибіотиків, от людина захотіла і прийняла антибіотик, треба пам'ятати, що перший прийом антибіотиків, перша ін'єкція чи перша таблетка, ми повністю міняємо свій мікроштам, свою мікробіоту настільки, що повністю її відновити вже ніколи неможливо. І оці антибіотико-асоційовані штами, вони існують на протязі 4 років в нашому організмі. І навіть можуть передаватися від мами до дитини. І вже людина забула давним-давно, що вона колись приймала антибіотики, а вона не приносить той чи інший препарат із-за того, що в неї йдуть проблеми вже з мікробіотою. Тобто оці наші алергічні реакції не тільки на харчові продукти, на все на світі, на пильцу, на медикаменти, це так само пов'язано з нашою мікробіотою. Її треба дуже до неї відноситися за дуже великою повагою і любов'ю. Я зрозумів, що найбільший ворог антибіотики, але чи є ще якісь види ліків, які шкодять? Нестероїдні протизапальні середники, дуже багато препаратів, які викликає, які діють на нашу мікробіоту. Можете їх назвати, щоб застерегти? Можливо? Гормональні препарати так само. Нестероїди знають всі прекрасно. Це сама поширена група, яка приймається в цьому світі. Це той самий діклофінак, діклоберл, аспірин в кінці кінців. Це теж нестероїдний протизапальний середник. Тобто їх є дуже багато. Зрозуміло. І далі є ще таке питання вже безпосередньо в кишківнику. Це виразка. Виразка кишківника? Так. Або 12-палої кишки, так? Виразка шлунка. Виразка шлунка, ага. Так. Або те. От це є, звісно, різні види, але ми з вами попередньо спілкувалися, що все ж таки і симптоми, і ознаки виникнуть однаково. Це на різні види. Це одна та сама виразкова хвороба.
Це одна та сама та ліжна локалізація. Одна виразка локалізується в шлунку, одна виразка локалізується в 12-й палій кишці, але в принципі це одна виразкова хвороба. Причини одні ті самі, прояви практично одні ті самі, лікування абсолютно однакове. От. Єдине, що ну, якщо так вже бути більш точнішими, то для виразкової хвороби шлунка більш характерний біль, який виникає після прийому їжі. А для виразкової хвороби 12-палої кишки більш характерний біль, який виникає на голодний шлунок або вночі. Оце основна відмінність. А і там іде порушення балансу між кислотним бар'єром і слизовою оболонкою, цим слизовим бар'єром шлунку. І там це хелікобактер пілорі. І в лікуванні треба гасити секрецію препаратами і проводити антихелікобактерну терапію для того, щоб вилікувати. Тобто, ну, різниця тільки в локалізації. Все. Ну і єдине, що... Інколи виникають такі питання, що виразкова хвороба шлунка, вона є більш небезпечна тим, що вона більше дає таке ускладнення, як малігнізація, тобто переродження в онкологію. Але якщо говорити просто про звичайну виразкову хворобу, то плюс-мінус однаково. 0,2% – це виразки шлунка або 12-палої кишки дають переродження виразкової хвороби в рак. Так, просто шлунку частіше виникає так звана форма раку, яка називається виразка. Тобто виразкова форма раку, да, її треба, за нею треба спостерігати і її треба диференціювати звичайною виразковою хворобою. Оце, да, це є небезпека. В 12-палій кишці це буває вкрай рідко. От я за свою всю практику бачила тільки два раки 12-палої кишки, а шлунка досить достатню кількість. Ну, тобто, але це не виразкова хвороба, це просто виразкова форма раку шлунка, яка так само має здатність до епітелізації, тобто ми можемо мати заживлення тої виразки, а під нею знову йде процес, і через деякий час ми бачимо, ну, на жаль, негативну динаміку і потім. А якщо говорити безпосередньо ось про виразку, які основні причини її виникнення, окрім хелікобактерів? А більше ніяких. А що тоді його збуджує? Ну, тобто, що змушує от, ось цю бактерію почати діяти? А вона діяти? Є в кожного. Вона є в кожного і вона розмножується. Половина населення земної кулі має хелікобактерну інфекцію. І для того, щоб її було менше, то треба елементарні гігієнічні правила. Не пити з одної пляшки, не їсти з одної тарілки, ні за ким нічого не доїдати. Ну, тобто це елементарні правила індивідуальної гігієни. Я зрозумів. Ну, Але ж хелікобактер пілорі викликає не тільки виразку. Звичайний запальний процес шлунку – це теж хелікобактер пілорі, і ерозивні процеси – це теж хелікобактер пілорі. Тобто, а враховуючи, що якщо по статистиці, скільки в нас хворих має захворювання саме шлунково-кишкових, тобто шлунка 12-палої кишки, то це якраз виходить півнаселення земної кулі. Про онкологію. Ви вже говорили про те, що ось безпосередньо виразка в шлунку може стати як і причиною, і таке інше. Які ще от ознаки? Ну, виразкова хвороба шлунка, хвалить Бога, зараз це недалеко не розповсюджена розповсюдженіша локалізація онкології. Так, а на перший план, на жаль, не тільки серед цих, а вийшла так звана термінальний відділ кишківника, так званий колоректальний рак. Як думаю, якщо у вас в студії були проктологи, то про цю проблему ви говорили вже досить конкретно. І він, його найбільше є, і він дійсно надзвичайно популярний. І причиною одної з того всього є фастфуди, копчена їжа. Ви мене запитали, яка їжа є найбільш шкідливою. Самою шкідливою це є копчена їжа. Чому? Тому що в цій копченості це 100% канцерогени. Ми раніше жили, ну, скажімо так, в епоху дефіцитів, так? Але ми не мали стільки колоректальних раків. Чому? Ми не мали копчених ковбас, ми не мали копченої риби, ми не мали копченого
свиного м'яса ж проти були величезним дефіцитом, оці всі майонези і прочі, фастфудів взагалі не було як такових. І відповідно оця епоха дефіциту в якусь міру, в якійсь мірі захищала в нас від негативного впливу. І ми мали менше онкології. А тепер дефіциту немає, але немає культури харчування. І відповідно колоректальний рак, ну, скажімо так, прямо квіте. І саме головне, що він досить тривало, він виникає з поліпу. Як правило, практично завжди виникає з поліпу. І стадія поліпу може тривати роками. І на це треба звертати увагу. Взагалі, людям після 50 років потрібно обов'язково з превентивною метою робити колоноскопію. Якщо ми раніше колоноскопію робили вкрай рідко, тепер колоноскопію ми робимо дуже часто. І виявляємість негативних процесів в кишці, в товстій кишці, ми теж маємо дуже багато. Тобто ми дуже багато виявляємо онкології, ми багато там, де навіть скарг немає ніяких. Людина приходить от на якісь інтуїції, ти його просто скеровуєш на колоноскопію і приходять до тебе, а там же є онкопроцес. Відправляємо їх до проктологів. Дуже багато ми виявляємо неспецифічних запальних захворювань кишківника. Це хвороба Крона рідше, неспецифічний виразковий коліт. Тобто ці захворювання, які так само дуже погіршують якість життя людини, хвороби дуже важкі, лікуються довічно і діагностуються тільки під час проведення колоноскопії. Взагалі колоноскопія не є приємною процедурою, але боятися її не потрібно абсолютно. Підготовка не є дуже важкою, а враховуючи, що зараз вона проводиться під внутрівенним знеболенням, тобто процедура зовсім, ну скажімо так, прямо не є дуже неприємною і абсолютно доступною кожній людині. Але після 50 років її робити, мабуть, все-таки варто практично всі. Зрозумів. Тут ще питання, тоді одразу продовжу про діагностику. В принципі, гастроскопія, колоноскопія – це те, що ви сказали, от, досить таки розповсюджено. Які ще методи діагностики ви використовуєте? В гастроентерології, да, ендоскопія і ультразвукова діагностика – це наші основні діагностичні процеси. Так? Ультразвукова діагностика, якщо ми маємо захворювання печінки, значить там ще йде додатково з еластографією. Тобто під час проведення ультразвукової діагностики ми можемо визначати ступінь фіброзу печінки. І вже потім, залежно від того, який ступінь фіброзу є, ми тоді вже підбираємо, коригуємо терапію такому хворому. І якщо раніше це обстеження робили тільки при вірусних гепатитах, то зараз це дозволено. Ми робимо це при нежировій хворобі печінки, про яку я говорила, ну і дуже розширений перелік хвороб, при які можна робити еластографію. Крім того, рентгеноскопія шлунку. Ми вже з вами говорили за так звану гастроезофагальну рефлюксну хворобу на початку нашої розмови. Да? Так от, одною з проявів гастроезофагально-рефлюксної хвороби є так звані кіли стравоходного отвору діафрагми. Під час проведення фіброгастроскопії їх можна поставити під питанням, а підтвердити їх можна тільки під час проведення рентгенологічного обстеження шлунку. От ми проводимо так само рентгеноскопію шлунка з барієм в положенні Тренделенбурга, тобто це для того, щоб дійсно підтвердити або виключити наявність тої грижі. І тих хворих ми скеровуємо до лапароскопічних хірургів, якщо є скарги в хворих, потребує хірургічної корекції, або продовжуємо лікувати консервативно. Є два методи лікування. Крім того, комп'ютерна томографія з контрастуванням так само нам допомагає в діагностиці дуже багатьох захворювань. Печінки, онкологію ми виявляємо, гемангіоми, різні процеси в печінці, кишківник так само ми дообстежуємо не тільки з допомогою колоноскопії, а й допомогою комп'ютерної томографії, захворювання підшлункової залози, ну, дуже-дуже багато захворювань. Ну, і, звичайно, є служби, з якими ми співпрацюємо, це ангіографія. Це тоді, коли нам потрібно діагностувати і допомогти в лікуванні проявів портальної гіпертензії. Це кровотеча з варикозно-розширених вен стравоходу при цирозах печінки. Потім, коли ми маємо тромбози саме селезінкової вени, про що ми говорили раніше, тромбози портальної вени, так само нам лапароскопіст ангіографія допомагає в діагностиці. Ну і, звичайно, лабораторна діагностика, без неї ми просто нікуди.
До речі, про лабораторну діагностику. Дуже багато людей, вони люблять здати якомога більше аналізів, і от вже з тими йдуть до спеціаліста, або ж самі намагаються десь там в інтернеті звіряти показники із нормальними, і тими, які вони отримали після вже здачі аналізів. Що ви можете про це сказати? Чи варто робити подібні речі? Чи в багатьох випадків вистачає якихось загальних аналізів, там крові, сечі? Я думаю, що перед тим, як витрачати сумасшедші гроші і робити повністю весь спектр аналізів, все-таки треба порадитися з фахівцем. Бо можна обстежити все, що тільки можна, що роблять. Але чи варто то робити, знов-таки не знаю. Ще про питання виразки. Тут народний метод. Я хочу, щоб ви просто прокоментували, тому що, на жаль, багато людей, мені здається, самі собі ще погіршують ситуацію, лікуючись подібним, що я зараз скажу. Хоча ми не закликаємо до самолікування і завжди рекомендуємо в першу чергу звертатися до лікарів. Але є от там народний метод, наприклад, що потрібно там їсти масло або навіть його топити і там пити це масло буквально вершкове, і навіть спирт використовувати для лікування виразки. Що, як ви можете прокоментувати подібні методи? Ну, в якійсь мірі, може, масло трошечки нівелює дію спирту, а взагалі спирт в нас скількох відсотковий? Ну, він може бути теж і різним. Ну, як правило, той, що вживають внутрі, це 96-відсотковий, правильно? Так. Що таке слизова оболонка? Це білкова субстракція, так? При скількох градусах згортається білок? При 33. Значить, якщо ви випиваєте 96-відсотковий спирт, що ви маєте? Опік. Ви маєте опік. Ви маєте хімічний опік слизової оболонки шлунка. Все. Ну, хіба що ви перед тим масло з'їли, в якійсь мірі трошечки нівелювали дію спирту. А взагалі я вважаю, що цього робити просто недоцільно. Те саме стосується і лікування травами. Взагалі народні методи – це прекрасно. Але люба народна медицина, вона так само потребує певної кваліфікації, тим має займатися певні люди, які пройшли дійсно і мають фах в тому, які в тому всьому розбираються, тому що трав, які мають доказову базу, їх не так багато, вони не досліджені. І певним категоріям людей, от, наприклад, при вагітності не можна пити ромашку, особливо в першому триместрі, бо вона підвищує тонус матки і може бути викиден. Є дуже багато нюансів, на які треба звертати увагу. Якщо у вас знов-таки є так звана гастроезофагальна рефлюксна хвороба, вам в ніякому разі не можна вживати трави, які мають жовчогінну дію. А це практично 99% трав, які існують, і ви будете їх пити, і ви будете собі більше жовчі виділяється, більше жовчі закидається в шлунок, а потім штравохіти, ви маєте собі море проблем, замість того, щоб покращити свій стан, ви його будете погіршувати. Тобто, в принципі, все під собою має мати якусь логіку і доказову базу. Знаєте, що це має бути так, значить добре. Якщо не знаєте, краще не робити. Я зрозумів. Ще одне питання, яке от я хотів би обговорити, по науковому і по правильному, це називається паразитарна інвазія. Тобто, глисна інвазія. Глисти. Да. Глисти, які, на жаль, потрапляють там до нашого організму десь ззовні. Це, наскільки я розумію, в першу чергу там із вживанням брудних продуктів або ще щось подібне. Чи можуть бути і інші варіанти? Ні, ну чого? В основному, да. В основному, да. Ну, аскариди, ви знаєте, як буде, ну, є пару груп глистів, які найбільш розповсюджені в Україні. Ну, і якщо у вас є скарги з приводу глистів, і вас знаходять при обстеженні ті чи інші глисти, то, відповідно, треба обов'язково проводити лікування. Що стосується профілактики глисної інвазії, зараз страхують, що в Україні не настільки напружена ситуація з цими всіми захворюваннями, і профілактику проводити не потрібно. Хіба що в дитячих закладах, там, де практично, ну, в дуже багатьох випадках, я так кажу, що до 90% мають гострики, і, відповідно, це треба теж на то звертати увагу. А взагалі є, в Україні є, до речі, єдиний інститут гельмінтизації в Харкові. Їх було 3 раніше в Радянському Союзі, з тих всіх 3 залишився один
в Харкові. Дуже хороший інститут, там голова, директор інституту професор Будні, дуже грамотний лікар. Тобто, якщо є якісь питання, то, будь ласка, можна звертатися і туди. Бо екзотичні глисти в нас так само в Україні зустрічаються. А все решта, аскаридоз, токсакароз і прочі, він лікується, досить непогано лікується, просто їм треба на це звертати увагу. Лікують їх, можна так само лікуватися і в гастроентерологів, а аналіз робиться, це антитіла до глисної інвазії, які призначаються, роблять практично всі приватні лабораторії. Зараз той аналіз робиться і в нас в обласній лікарні вже. І більш такий достовірний, верніше, аналіз – це полімеразна ланцюгова реакція на виявлення РНК глистів. Ну, в нас, на жаль, цього ще поки що в лікарні не роблять, але приватні лабораторії в Луцьку цей аналіз роблять. Якщо ви знаходите це все позитивним, ви йдете знов-таки до лікаря і отримуєте лікування. Альбендазоли призначаються тільки при певних глисних інвазіях, різні курси і... А як самому зрозуміти, що вони є? Бо з мене дуже часто там насміхалися через мою надто худу статуру, що в мене десь там є ось знов ці такі гострики, як ви кажете, і от вони замість мене то все їдять. Ні, знов-таки слабі, знов-таки якийсь дискомфорт. При відсутності інших якихось проявів є дискомфорт, свербіння в задньому проході. Тобто є багато проявів, якщо звернутися, то можна то зрозуміти. Зрозуміло. І ще ми з вами перед ефіром спілкувалися. Ви сказали, що все ж таки варто поговорити про коронавірус і його вплив на кишково-шлунковий тракт. Ви сказали, що це насправді серйозно? Ну, так, тому що коронавірусна інфекція, вона вже 2 роки, по-моєму, займає не тільки уми українців, а в всьому світі. І це є пандемія, з якою ми ніяк не можемо справитися. І треба пам'ятати і... громадянам, і треба пам'ятати лікарям, що не єдине ураження, яке виникає при коронавірусі, це дихальні шляхи. Практично в кожного третього прояви коронавірусу починаються з проносів. І особливо це стосується дітей. Тобто сам по собі вірус коронавірусу, він є тропним не тільки до дихальної системи, він є тропним до слизової кишківника. І от викликає ті чи інші прояви. Так само можуть бути нудота, може бути блювота, особливо це знов-таки стосується дітей. Треба пам'ятати про фекально-оральний спосіб зараження коронавірусом. Тобто не тільки через... дихальні шляхи. І навіть коли, і пам'ятати про те, що коронавірус, на жаль, полімеразна ланцюгова реакція, яку ви проводите, беручи мазки з горла і з носоглотки, так, вона вже може бути від'ємна, а РНК віруса ще до місяця може зберігатися і виділятися скаловими масами. Тобто, да, це гігієна в тому плані виходить на перше місце для того, щоб не розповсюджувати захворювання на коронавірус таким от шляхом. Ну і це стосується це тільки при зараженні, да? А взагалі, лікуючи коронавірус, ми приміняємо ті чи інші групи препаратів. Тобто призначаються гормональні препарати у вигляді дексаметазону, так? Призначаються препарати, які розріджують кров. І, на жаль, вони не тільки впливають на шлунково-кишковий тракт. Ми маємо після того і дуже багато уражень слизової оболонки шлунка у вигляді просто запальних процесів, у вигляді ерозивних процесів, у вигляді виразок. Але при цьому, на жаль, обмежен прийом має бути інгібіторів протонної помпи, тобто тих препаратів, якими ми лікуємо звичайну виразку. Чому? Тому що доказано спостереженнями на протязі останніх 2 років, що люди, які приймають інгібітори протонної помпи, вони більш важче переносять сам по собі перебіг коронавірусу, в них є важчий.
І потім, під час, після того всього, так само швидше вони мають бути, не можуть заражатися. Це, мабуть, пов'язано з тим, що прийом інгібіторів протонної помпи викликає так звану вторинну ахлоргідрію в кишківнику, і йде зараження, підвищений антибактеріальний рост в кишківнику, і в тому числі, і так само місце займає хелікобактер піролі, а коронавірус. Тобто це один з небезпечних речей. І для того, щоб позбутися проявів в шлунково-кишковому тракті, то треба призначати не інгібітори протонної помпи, а препарати вісмуту або рабамевіди. Тобто так званий мукоген є такий препарат, яким треба знімати запальні процеси в шлунку при ураженнях коронавірусом. Це раз. А по-друге, всі препарати, які ми приймаємо при лікуванні коронавірусу, на жаль, викликають вторинні зміни в печінці. Всі хворі, які лікуються від коронавірусу, коли здають аналізи, як правило, мають підвищені трансамінази, і ми це трактуємо як токсичний гепатит, і обов'язково має бути прийом гепатопротекторів так званих, для того, щоб не було вторинних уражень з боку печінки і потім прояви в тих, які нікому абсолютно не потрібні. Тобто шлунково-кишковий тракт в тому плані має так само дуже велике значення. Проте треба пам'ятати. Зрозуміло. Ну і на сам кінець, я би хотів би все ж таки з вами обговорити той якийсь правильний режим дня, який може забезпечити нам якісне життя і здоровий кишково-шлунковий тракт, і печінку, і загалом всі питання, які можуть виникнути до гастроентеролога. Як це взагалі має бути? Що варто їсти? Як себе поводити? Ну, в першу чергу, про режим харчування ми вже з вами трохи поговорили, так? І якщо ви хочете, щоб був правильний режим дня, це має бути активний режим дня. Тому що сидячий спосіб життя – це нікому не потрібно. Якщо у вас є можливість до роботи добратися пішки, із роботи добратися пішки – це ідеальний варіант, тому що людина в день має проходити, хоч би 3 кілометри. В ідеалі 5, якщо ще краще, то 10. 10 кілометрів сучасна людина, яка спеціально тим не займається, як правило, не проходить. А хоч би оті 3 кілометри треба проходити. Якщо у вас немає такої можливості, проїдьте до певної зупинки – так? А далі вийдіть з транспорта і пройдіться пішечки. Це вже набагато покращить ваш стан. І, відповідно, не просто ваш стан здоров'я, і не тільки шлунково-кишковий тракт, а просто загальний. У вас навіть настрій буде зовсім інший, якщо ви будете фізичні давати навантаження. Мінімальні якісь просто, елементарні фізичні вправи. Я не знаю, наскільки в сучасної людини на це все вистачає часу. Тобто, збалансоване харчування, фізичні навантаження, і, мабуть, гарний настрій. Тобто від гарного настрою? Від гарного настрою залежить дуже багато. Треба просто частіше посміхатися. І в цьому бачити більше якогось позитиву. Тому що любі негативні емоції, вони, на жаль, нас знищують. На жаль, так воно стається. Чим людина більш позитивно налаштована, тим вона здоровша. І тим вона буде довше жити. Я вам бажаю лише позитивних емоцій і лише позитивних робочих буднів, які, я впевнений, у лікарні досить таки бувають складними. Дякую. Дякую вам, що ви завітали сьогодні до нас в телемедицину. І ще раз вдячний за ту інформацію, яку сьогодні надали. Ми не геть усе встигли, звісно, обговорити, але, можливо, ще зустрінемося згодом. Я нагадаю нашим глядачам, що у нас у студії гостею була Наталія Вашчиліна, яка є завідувачкою гастроентерологічного відділення Волинської обласної лікарні. І також скажу про те, що традиційно щопонеділка на 12-му каналі телемедицина працює у прямому ефірі, тож приєднуйтесь о 20-й годині і наступного тижня. До зустрічі, будьте щасливі та завжди здорові!